Ось тут жив, показує вінничанин Сергій Ковалюк. Це багатоповерхівка одного з мікрорайонів міста. Сюди 35-річний Сергій потрапив місяць тому. Від знайомого дізнався код від під'їзду. Облаштувався просто на сходинковому майданчику, на картонці. У мене були дерев'яні костелі, у мене був отьоч на снозі. Мені кожен день виносили їсти, і чай гарячий. В 16 років, розповідає Сергій, зіпсував відносини з рідними через розгульний спосіб життя. Тут оселився після невдалої поїздки до Одеси. Там зламав ногу. Впав підземний переход. Я зламав тазобедренний сустав. Дякувати лікарям, які за свій рахунок, можна так сказати, зробили мені операцію недешеву. Я пробув десь місяць в лікарні, потім вирішив вернутися сюди, так як я тут прописаний. Втім, додому, каже Сергій, не повернувся, бо соромно. На костелях, на роботу не підеш, ну нікуди, кому я потрібен. У під'їзді Сергій Ковалюк прожив тиждень, допоки старша по будинку не зателефонувала на гарячу лінію «Полум'я надії» – організації, яка опікується безпритульними у Вінниці, розповідає Андрій Жура, волонтер «Полум'я надії». Він сидів на бетонному полу. Рядом стояли костелі. Ми забрали Сергія на один із наших пунктів, на Вишинський пункт. Там він отримав комплексну допомогу, він покушав, помився, переоделся. Вже місяць Сергій перебуває у центрі адаптації і має певні обов'язки, каже Андрій Жура. Сьогодні він є тим, хто має частину в проєкті, як той, який підбирає речі, який допомагає переодівати цих людей. Тобто він робить то, що було не так давно зроблено для нього. Я з відповідальністю відношусь до всього. Хочу допомагати людям в майбутньому. Зараз Сергій пересувається без милиць, але ще користується тростиною. До під'їзду, в якому мешкав, повертається знов. Каже, аби подякувати. Спасибо, що допомагали. Все добре? Як бачите. Питалася, чи він голодний. Каже, да, я нічого не їв, дав йому їсти чаю гарячого. Вигляд нього був чудовий, так як для людини, яка, кажуть, без хатки, він не похожий був. А щось трапилося. Наразі у Вінниці близько 400 безхатченків, каже Жура, хоча, додає, точних підрахунків немає через їхню міграцію. З настанням холодів у центрі є потреба в одязі, тож просять містян допомогти. Ми сьогодні нуждаємося в теплих вещах, особливо в мужських. Це куртки, це світера, це нижнє белье, тому як чоловік, який отримує тут комплексну допомогу, він нуждається в повному переодіванні. Жура додає, якщо вінничани не допоможуть, одягу вистачить на місяць. Сергій же у центрі пробуде, каже, допоки не помириться з батьками. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.